Вітаю вас, долиняни, мешканці нашої громади. Сьогодні 28 червня, День Конституції. Вітаю вас із цим днем. Традиції українські конституційного творення дуже глибокі. Ще в 1710 році в Бендерах Пилип Орлик видав першу конституцію. Це було навіть швидше, ніж прийнята Конституція Сполучених Штатів. Дай Бог, аби наше керівництво і наш народ дійсно були віддані цим конституційним принципам, і наша держава розвивалася як не гірше, ніж світові демократичні держави. Переконаний, воно до того йде, так і буде. А сьогодні продовжуємо діалог із громадою. Є в нас багато запитань. Дякую вам за вашу активність. Спробую на них відповісти або попрацювати над вирішенням тих проблем, які ви звертаєте увагу. Їдемо. Борис, міський голова, має працювати в громаді, а за кордон шукати партнерів мають його працівники, які за ту зарплату мають міжнародних відносин в міській раді. Нема, голова має то робити. Певно, що голова має то робити. Будь-які офіційні зустрічі за кордоном і навіть в Україні, а за кордоном тим більше, хочуть бачити перших осіб. І зрозуміло, це має бути голова, найвища представницька особа. І тільки голова за законом представляє громаду у відносинах з іншими суб'єктами. Працівники допомагають цьому. Допомагають в організації, допомагають там з перекладами, іншими речами, забезпеченням. Але в світі хочуть бачити голову будь-якої громади, не тільки там Долинська. Тому і попередній голова це робив, і цей робить, і наступні будуть робити. Борис, пане мер. Пані Таня права, тому що ця Надія Дичков з усіх дістала своїми дописами в соцмережах. Людина нездорова, їй потрібно лікуватись. Це не мені вирішувати. Ростислав, скільки ще потрібно років, щоб відновити дорожнє покриття по вулиці Івасюка? Цікаве запитання, Ростислав. 15 років при попередньому керівництві не було дороги по Івасюка, і це нормально. А 2 роки при цьому, в якому рік ковіду і другої війни, і половина дороги вже зроблена, це величезна проблема. Якщо серйозніше, то ми минулого року зробили половину вулиці, ви знаєте, бачили. Цього року закладено кошти в бюджеті. І не те, що закладено в бюджеті, вже кошти в управлінні благоустрою інфраструктури. Укладені договори, пройдена експертиза, і тільки Бог дає погоду. Бачите, що цього року не дуже нам сприяє, але тим не менше. Визначені виконавці, укладений договір, і одна з перших зараз вулиць, яка буде робитися, це Івасюка. Зараз зроблена частина Підлівча, інші вулиці робляться, чуть ремонтується техніка в підрядника, і я сподіваюся, що в найближчі дні буде завершено. Майте терпіння, непростий час і непрості умови, і фінансові в тому числі. Але, незважаючи на них, ми робимо і робимо багато. Любов, добрий день, шановний мер. Фірма Корбута Петра Петровича ставить по під'їздах лампи неналежної якості, а також з завищеною ціною. Лампи неякісні і дуже слабкі, до кого звертатися? Ну, якщо ви платите кошти за послуги, відповідно, ви в надавача послуг і питаєте за якість цих послуг. Якщо якість не відповідає, він має виправляти. Або ви розриваєте договір і укладаєте з кимось іншим. Денис, вітаю. Біля готелю почали робити нову алею. Бачу, що старі світильники добре будуть вписуватися. Там прошу їх залишити. Просто пофарбуйте і підключіть. Буде гарно. Можна поставити ще додаткові світильники вздовж алеї. Подумаємо, я не бачу якихось заперечень, але тут більше питання до дизайнерів, до архітекторів, які бачать полотно цілком.
Вмирилося. Люди фізично не встигають почути сирену, тому що хтось у ванній кімнаті, хтось спить, хтось далеко живе від сирени і слабо чутно, вона вмикається на пару хвилин, вимикається і аж за 30 хвилин повторюється сигнал. Це дуже рідко. А також чому сирена вмикається з затримкою. З кінця почну, не розумію, що вона може вмикатись з затримкою. Якщо ви вже знаєте, що сигнал повітряної тривоги, а потім чуєте сирену, тому у вас є ще й інші засоби. І в багатьох є, до речі, додатки в мобільних телефонах. І в соцмережах може набагато швидше реагувати, тому що сирени, не сирени, а повітряні тривоги вмикаються в різних регіонах України по-різному. Йде переважно у нас так хвилями, чи з ходу на захід, чи з півдня сюди на північ, чи на захід. Тому в додатках може бути швидше, а тоді вмикається сирена. Щоб було краще покриття і було краще чути, ми придбали ще одну сирену і встановили на будівлі нашої багатопрофільної лікарні. Тому, я думаю, це питання вже покращилось. Олександра, біля кошика постійно стоїть одна нагла бабка, яка завжди пхає свої продукти, просто підніс, через неї не хочеться там ходити, відреагуйте. Кошик не місце для торгівлі, і туристи добре на місце поставити, а може це і вона була. Наші інспектори з управління благоустрою час від часу ходять і пробують навести порядок. Непросте питання, в якому плані? В плані чисто людському. Непростий час, війна, і кожна людина старається, якщо має можливість, ну, отримати будь-який дохід, продаючи там якісь ягоди чи що виростало в себе. Звичайно, це не місце для торгівлі, я тут погоджуюся і навіть сам туди проходжу. Зверталися, щоб ми там облаштували якісь навісики і тому подібне. Я категорично проти, тому що не місце для торгівлі. Але ми, ну, пробуємо знайти якийсь баланс. Дійсно, краще торгувати там у відведених місцях біля ринку і так далі. Але це більше до сумління людей. Іванна, облізки 34, покосіть дитячий майданчик, страшно там гуляти. Звернемо увагу комунгоспу. Запрошуємо комгосп покосити стежку Олег Гошовський, яка веде по вулицю Кармелюка, трава висотою 1 метр. Багато є запитань стосовно покосу трави і побажань. Їх нелегко реалізувати з однієї простої причини. В комунгоспі мало людей. 16 працівників проходять службу в Збройних силах України. І банально не вистачає робочих рук. Офіційно влаштовуватись на роботу треба, зрозуміло, через облік військкоматі. І, ну, знайти людей зараз не дуже просто. А такі, яких можна знайти, ну, їм страшно давати косу в руки. Вибачте за неполіткоректність. Альона Балдук, зверніть увагу, вулиця Довбуша, там три дитячі майданчики через цвітіння трави. Аптеки багатіють через алергію дітей, дорослих висота 1,5 метра, також ці пісочниці пусті. Це потрібно тільки ходити писати заяви, щоб пісок завезли. На пісок увагу звернемо. Щодо покосу, ми працюємо лише, ну, комунгосп, я вже сказав, не встигає все зробити відразу. Руслана Джос, дитячий майданчик по вулиці Незалежності 4, також поки з трави. Ці всі питання прошу в комунгосп відправити, щоб вони, ну, найперше зреагували дійсно там, де є дитячі майданчики, аби був там нормальний, а потім якісь інші ділянки. Зробіть щось торгівлею біля кошика, як базар, набридло, приберіть цей, нема де торгувати. Ще раз відправимо інспекцію. Доброго дня. Можливо, можна дати кімнату в будинку культури під Шахи, що на Чорновола, 18, з повагою до вас. Можливо, все дати, але не, ну, там не потрібно. Хтось написав від імені Михайла Кіпищука, дуже дивно, але, ну, я переконаний, що не Михайло. Михайло ситуацію знає, ми зустрічалися і говорили. Ми даємо простори приміщення по вулиці Грушевського для шахового клубу.
ми вже заклали кошти і отримали співфінансування з обласного бюджету на ремонт цього приміщення, дякуючи голові постійної комісії з питань бюджету Назарію Івановичу. Ми проведемо ремонт, і шаховий клуб буде мати і приміщення для занять, і зал для того, аби проводити там заходи, турніри і так далі. Сашко, доброго дня. Треба в долині зробити будинок нічного перебування, де вільні приміщення міської ради. Європа передає ліжка, і не так тяжко обладнати, без хатчиків долучати в комунгоз, замітати вулиці, покос трави по місту і так далі. Цікаве питання. Треба над ним подумати. Доручу профільному заступнику. Нехай подумає. Марія, Енергоатом запустив ще один енергоблок за С. За С це якої? Запорізької? Це та, яка під росіянами зараз, то? Цікаве твердження. Це дасть до енергосистеми необхідних 100 МВт. Вона не працює в енергосистемі українській зараз. Завдяки запуску енергоблоку в Україні буде дефіцит електроенергії. Не можу коментувати, тому що я зараз не знаю ситуацію. І, напевно, ніхто достеменно не знає в енергосистемі, окрім самих енергетиків і керівництва держави. Леся, добрий день. Звертається до ваших мешканців будинків у близькі 115А, Б, В, Г, Д. З проханням зробити доступним заїзд до даних будинків з центральної дороги. Заїхати чи виїхати в даному участку на центральну дорогу неможливо, особливо після цих дощів. Чекаємо на вирішення питання та дякуємо за розуміння. До профільного заступника звернення в службу автомобільних доріг. На жаль, ця дорога Р-21 не є комунальною дорогою. І щось робити ми там не можемо, тому що правоохоронні органи розцінюються як нецільове використання коштів. Там ремонт полотна і дороги проводив ПБС. Замовником була служба автомобільних доріг, укладені там договори, і вони діють. І поки вони діють, ніхто інший не може робити цю дорогу. Визначений підрядник, є певне законодавство, яке нас обмежує в цьому. Ми зверталися до області з проханням дати дозвіл нам, міській раді, самим зробити цю дорогу, чи зробити там з'їзди і так далі. Немає такого дозволу. Я чую не перше від вас, багато вже запитань і не тільки в цю рубрику, а й так говорять. На жаль, ми якось своїми силами пробуємо щось чуть-чуть, але це точно не ремонт і кошти туди використати ми не можемо, на жаль. Але однозначно ми будемо стукати і старатися якомога швидше, щоб це питання було вирішено. Оксана, доброго дня. Ті плити, які зняли біля кінотеатру, покладіть на смітнику по Незалежності 17, бо вічно було та, як дощі. Питання облаштування смітників важливі. Комунгосп над цим думає. Зараз ми, напевно, будемо трошечки міняти розташування цих смітників. Ми придбали великий сміттєвоз, який по розрахунках зможе забирати все сміття із міста. Великий двохосний ззаду, з задньою загрузкою. Ми будемо міняти контейнери на євроконтейнери, такі закриті. Відповідно, довгий великий сміттєвоз може не заїхати всі місця, де зараз розміщені майданчики, тому ми будемо трошечки міняти. Відповідно, я зверну увагу комунгоспу, щоб було облаштовано як належить. Андрій, доброго дня. Коли має завершитись будівництво алеї біля кінотеатру і біля міської ради, також буде бруківка. Так, алея в нас має бути від вулиці Обліски і аж до музею Бойківщини Тетяни Юміляна Антоновичів. Коли вона буде закінчена, мені важко сказати. Це залежить від того, скільки буде ресурсів і скільки міська рада, депутати зможуть виділити на завершення цих робіт. Зараз, там, першим етапом
те, що ви бачите, від вулиці Обліски до кінотеатру, сама алея, плюс буде площа у вигляді вишиванки перед кінотеатром. А далі буде залежати від депутатів і від, може, від меценатів, які також, я знаю, є деякі, які хочуть долучитися до цього. Я би хотів, щоб це було швидко. Я думаю, що і долиняни також. Мирон, доброго дня. Як вже кладете бруківки біля кінотеатру, заберіть той вагончик білий чи будку, бо не вписується. Звичайно, що заберемо. Він належить комунгоспу, і ми його звідти заберемо. Там, до речі, за тим вагончиком був старий фонтан. Зараз яма засипана, бо він не діяв, і там була небезпека для дітей. Але є в планах відновити цей фонтанчик. Є гарні проекти, є гарні фонтани. Я хочу, аби у нас також був на тій алеї. Едуард, доброго дня, Іван Ярославович. Прошу вас завітати в двір по Незалежності 7 з боку бібліотеки, подивитися на бардаки, на клумби, зроблені самовільно. Хай комунгосп їх прибере, недалеко пройтися, подивитись на ті клумби. Обов'язково піду разом із профільним заступником. Настя, дуже добре, що ви робите алею по проспекті, але подивіться на тротуар по облісках, який вигляд він має на фоні алеї, коли зробите тротуар по облісках бруківкою. Ми пам'ятаємо про той тротуар від магазину «Штіль», того, де продавалися цієї зупинки Вигоцької, і до проспекту Незалежності він ще потребує ремонту. Або бруківкою, або асфальтом. Там дійсно коріння від дерев, це все так попіднімалося і страшно виглядає. Дійсно так і є. Але зробити всі тротуари швидко важко. Вчора буквально ми їздили з начальником управління благоустрою на Підлівчі, дивилися, як там зробили ділянку дороги. Я звертав йому увагу, що в другому півріччі він має подати програму ремонту наших тротуарів, не тільки доріг, а й тротуарів. І, власне, буду просити депутатів, щоб спрямувати частину коштів, якщо буде перевиконання бюджету, на ремонт тротуарів, в тому числі і того. Оксана, я не розумію вам, що подобається, щоб люди так гадили вас через ваші поїздки, чи ви спеціально це робите, ніби насміхаючись з людей, ви більше за кордоном, ніж вдома. І не кажіть про те, що по-іншому у нас не буде міжнародної співпраці, якось інші налагоджують її онлайн. Ідіть у відставку і катайтесь собі куди хочете. Дякую за запитання. Це не запитання, я так розумію, більше побажання. Я не можу казати про інших. На фоні всіх голів області міжнародна співпраця в долині виглядає, напевно, найкраще. У нас є найбільше партнерів і громада, яка однією з громад області, яка, напевно, найбільше отримала допомоги в цей непростий час і для наших військових, і для внутрішньопереміщених осіб, і для міст, регіонів, які постраждали. І для наших закладів у вигляді і потужних генераторів, і котлів, і меблів в наші заклади, в ліцеї і так далі. Тому, безумовно, міжнародна співпраця, як і онлайн. Вчора я проводив онлайн із данцями. Як онлайн, так і офлайн дає свої результати і буде давати. І в майбутньому також. Ми беремо участь в діючих транскордонних проєктах, їх реалізовуємо. Зараз відкрився новий цикл, семирічний цикл європейських програм транскордонного співробітництва. І відповідно, якщо ми зараз не знайдемо партнерів, не налагодимо співпрацю, не підпишемо договори, не подамо спільні заявки, ми 7 років можемо втратити. І сидіти, і сподіватися, я не знаю на кого. Бо держава не зможе дати значних ресурсів сюди. Ми розуміємо, що тільки таким чином із залученням міжнародних партнерів можна отримати додаткове позабюджетне фінансування. І я це усвідомлюю, роблю і буду робити.
Іван, доброго дня. На вулиці Грушевського частіше штрафують, а в проспекті Незалежності хоч таксі стоять навпроти будинку культури, їх не штрафують. Там навіть не видно ні інспекції на вулиці, яка особливо. Звернемо увагу інспекції. У нас всі вулиці однакові в цьому плані, і питання паркування має бути одинаково застосоване до всіх. Олешка. Ну це взагалі біля міської ради ночами світиться світло, у місті вже в 23 вимикають, хоча ще навіть небо голубе. Я не знаю, де ви бачили, що біля міської ради світить цілу ніч. Там у нас вуличне освітлення вмикається все разом, та там з різних підстанцій, різні ділянки міста. І немає міська рада окремо якоїсь підстанції, яка її вмикає чи світить цю ніч. Такого немає. Наталія, доброго дня. На вулиці Героїв 4, колишня Пушкіна, обіцяєте вже рік поставити бруківку, так і не ставлять. Ну, перше, я не можу сказати, хто вам обіцяв, бо я не знаю. Можливо, депутат по округу, та? То ви в нього питайте. Ми депутатам спрямували значну частину ресурсу, десь у розрахунку по півмільйона на кожного депутата. Безумовно, і навіть цієї суми не буде достатньо, аби вирішити всі питання по округу. І напевно, якусь частину депутати вирішують зараз, частину будуть надалі вирішувати. Я максимально сприяю депутатам цій діяльності, але зрозумійте, що все зробити. Зараз, коли у дворі не було бруківки років там 15 чи 20, дуже важко. Андрій, доброго дня. На вулиці Обліски на Вигоцькій недороблений карман на зупинці. Коли вже буде дороблено на зупинці порядок? Це дорога на балансі служби автомобільних доріг. Там є підрядники, які мають виконати і доробити всі роботи. Дорога Р-21 регіонального значення Долина Хуст, вона не на нашому балансі і, на жаль, ми не можемо на неї використовувати кошти. Іван, доброго дня, пане Дирю. Багато в місті роботи з заїзди на Чорновола, Обліски, 3 заїзди і зупинка на Облісках, карман, доставити бруківку. Теж саме питання. Мар'ян, доброго дня. Працівники комгоспу не справляються з покосом трави в місті. Це питання ви не можете вирішити. Ужас, для чого такий мер Долині, що не може вирішити питання, йому відповідав на це питання. Долина молода, доброго дня. Коли ви вже в місті будете робити асфальтування парковок? Руки не доходять. Чи що потрібно вирішувати питання? Зайдіть групу «Долина молода» і зробіть висновок, що ви недобре робите для міста. Я не хочу оцінювати інформпростір згаданої вами групи чи інших груп. Це, звичайно, питання самих адміністраторів групи, тих, хто там пише і хто читає. Я не є учасником тих груп і, відповідно, не можу це коментувати. Раніше я читав деякі там групи, але коли групи перетворюються в помийні ями, то відповідно, якщо хтось хоче в тому купатися, будь ласка, нехай купається. Нам треба роботу робити, і ми її робимо. Петро, доброго дня, Іван Ярославович. Для чого створено діалог з громадою? Як ні одне питання не вирішено, може краще вживу робити діалог з громадою раз в тиждень в міській раді, зустрічатись кожен тиждень, хай на сайті опублікують сьогодні діалог з громадою вживу в сесійному залі на таку годину і подивимося, як буде працювати. Я не проти такої ідеї. Можна і раз в тиждень, чи раз у два тижні. Неправда, що не вирішується питання. Питання вирішується, можливо, не всі і не так швидко, але питання вирішується, і ми бачимо вдячні відгуки, і я так чи інакше пробую час від часу контролювати вирішення цих питань. І, відповідно, така пропозиція цікава, давайте ми подумаємо,
в плані експерименту проводити ще такі живі зустрічі. Я не проти, я завжди відкритий, мені дуже легко спілкуватися з людьми. Валера, поясніть, бо прості смертні не розуміють, із ваших поїздок який толк? Ну, зробили ремонт лікарні супер, але його вже давніше зробили, для чого далі їздити? Ну, перше, його не давніше зробили, ми його робимо рік. За моєї каденції, в 2022-му, незважаючи на війну, непростий час, ми продовжили цей ремонт. Зараз доробляємо коридор, який йде звідси від холу до першої амбулаторії. Санвузли, кабінети, коридор. На черзі ще другий поверх. Він також не зроблений. Якщо ви там були, і не тільки лікарня, і багато наших закладів, або майже всі, давайте відверто скажемо, що за 30 років незалежності держава і місцева влада мало приділяла увагу належному стану утримання там будівель, ремонтів і так далі. Відповідно, треба ремонтувати практично все. Від лікарень до шкіл, до клубів, садочків і так далі. Тому будемо їздити, скільки потрібно буде, аби залучати кошти партнерські, донорські, транскордонні і так далі. Максим, добрий день, Іване. Вам приємно, що ви так і лишитесь у людей, як в голові, як мер мандрівник, а не мер, який зробив корисне для громади. А ми вже відповідали на подібне питання, що ну, власне, ці поїздки і інші, які будуть, це не мандрівки, а це робочі поїздки, в яких вирішується питання співпраці, вирішується питання залучення коштів, налагодження партнерства і подання спільних проєктів і їх реалізації. Це перше. Друге, про щось корисне для громади я стараюся інформувати регулярно. Ці два роки, починаючи від початку 21-го року чи кінця 20-го, і зараз вже майже середина 23-го, 2,5 роки, ми багато зробили. І я в свій актив можу записати багато добрих речей. Ну, наприклад, знаходження порозуміння з «Укрнафтою» – це 60 мільйонів залучених коштів, які не змогли зробити попередній голова, де не змогли знайти порозуміння ні депутатський корпус, і мені це вдалося. Ми уклали договори з ПАТ «Укрнафта» на наступні 10 років, до 2032 року. Мені зараз важко сказати, яка це сума буде в десятках мільйонів, але це значні суми, які нам зараз дозволяють час війни, перше, покрити ту недостачу субвенцій, яку не додає держава на освіту, на інші галузі, втримати ситуацію з усіма бюджетними установами, з культурою, зі спортом і з іншими. Ми не маємо жодної заборгованості. Це безумовна заслуга. І мені не встидно про це говорити, тому що дійсно непроста була ситуація, непроста напружені переговори, сварки, дискусії, але ми знайшли порозуміння і це зробили. Я можу сказати, що за цей період до міста, яке раніше було, тільки мало там за великим рахунком комунгоспі 4 садочки, та долучилося багато різних галузей. І величезна галузь освіти, і медицини, і водоканал своїми проблемами, боргами і так далі, судовими процесами. Ми змогли витягнути водоканал. Ми змогли з нього зробити прибуткове підприємство. Так, ще залишилися проблеми, їх не можна вирішити дуже швидко, але ми зробили чудове підприємство. І воно з кожним місяцем стає кращим. Ми зараз встановлюємо сонячну станцію на водоканалі, і воно буде ще кращим. Я сподіваюся, що ми встановимо ще одну сонячну станцію на водозаборі, і воно буде ще кращим. Я переконаний, що нам вдасться реалізувати проект за допомогою міжнародних партнерів будівництва водозабору нового, де водоканал стане ще кращим.
Ми зробили ремонти в лікарні, і ми продовжимо їх. І вже домовились з поляками щодо подання спільного проєкту на ремонт дитячої лікарні. І закупівлю обладнання, і ремонтні роботи, і так далі. Я можу продовжувати цей список тих речей, добрих, зроблених довго, але це не тема нашої розмови. Ну, можливо, на зустрічі з людьми живі, я напевно, більше розкажу. Або, скажімо так, зробимо окремий сюжет, де випишу там від початку каденції всі справи, які вдалося і мені особисто зробити, і залучившись там підтримкою депутатського корпусу. Обов'язково це зробимо. Ви трошечки проаналізуйте, а тоді пишіть такі речі. Андрій. Доброго дня, Іван Ярославович. Беріть приклад з очільника Івано-Франківськ-Марцинкова. Сідає на велосипед, як приїжджає на роботу, об'їздить, а потім дає настанови, де що треба робити комунальникам. Так потрібно в долині запровадити, там потрібно бруківку поставити, зробити карман на зупинці, покосити, тоді побачимо на результат через місяць, але треба кожен ранок об'їздити на велосипеді, об'їздити, а тоді давати план робіт комунальним службам після об'їзду, що ще потрібно зробити. Хто вам сказав, що міський голова не об'їздить і не бачить ті проблемні ділянки? Ну, можливо, не всі бачать. Можливо, він не їздить з камерами, так як їздить інші очільники міст. Але він їздить і бачить, і дає відповідні доручення. І добре, що в нас є ця рубрика «Діалог з громадою». Там, де не зміг побачити голова, люди підкажуть. І це дуже добре. На цьому запитання в нас закінчилось. Я вам дякую за вашу активність, за вашу позицію. Сподіваюся, що разом ми зробимо, так і буде, я не сподіваюся, переконаний, зробимо наше місто і нашу громаду кращою. До нових зустрічей!